що головна мета Міністерства оборони, головне завдання – це забезпечувати Збройні Сили новітнім озброєнням військової техніки. Дуже багато проблемних питань. Я попередніх виступаючих собі помічав, дійсно відчувається проблема управління оборонно-промисловим комплексом. Зачасту приходиться в Міністерстві оборони бути тим зв'язуючим ланкою між підприємствами «Укроборонпрому», приватними підприємствами і таке інше. Ну, успіх є, значний успіх. Якщо говорити на сьогодні, то частка державного оборонного замовлення між приватним сектором і державним сектором практично зрівнялася. Якщо проаналізувати, що ж робить приватний сектор? Безпілотні авіаційні комплекси. Так, да, на сьогодні ми закуповуємо їх уже десь типажів вийшло до 10. Тобто ті, які експлуатуються в військах, вони тут же доробляються. Тобто перша партія відрізняється від другої. Є така стійка тенденція до покращення техніки. І це дуже приємно. Багатий вибір став у нас по броньованій автомобільній техніці, спеціальній техніці, медичній техніці. Традиційно «Мотор Січ» закриває питання, все, що пов'язано з вертольотами. І вони активно працюють на модернізацію і Мі-8, і Мі-24. Пропонувався проєкт нового легкого бойового вертольоту. Ну, він коштовний на сьогоднішній день. Як ми говорили, не кожна країна відмовляється від старого озброєння, тому що любе нове озброєння дуже коштовне. Помимо того, щоб закупити їх, від них треба закуповувати озброєння і створювати цілу інфраструктуру, яка забезпечить експлуатацію. З'явилися снайперські винтівки вже в Україні, і ми вже їх закуповуємо другий рік. Прилади приціли нічного бачення вже на протязі 4 років закуповуємо наші вітчизняні. Станції радіоелектронної боротьби для захисту і військ на передньому краю, і для боротьби з безпілотними комплексами. Все це триває. Традиційно наряду з заводом «Іскра» є приватні підприємства, які модернізують і виготовляють радіолокаційні станції для комплексів боротьби. Але це не той весь, вся номенклатура, яка потрібна для сучасної збройної боротьби. Ми ж маємо досвід в АТО. Ми постійно перебуваємо під загрозою збройної агресії до Російської Федерації, тиск. Ми оцінюємо бойові потенціали і відповідно відпрацьовуються заходи, як протистояти можливій агресії, до співвідношення бойових потенціалів. На сьогоднішній день сухопутні війська більш-менш укомплектовані, але ми йдемо по шляху модернізації мінімальної для того, щоб покращити виконання завдань сухопутними військами. Але у нас проблемним питанням залишається протистояння ракетним ударам, можливим ракетним ударам, масованим авіаційним ударам. На жаль, це для цього необхідна високотехнологічна техніка, яку ми не можемо купити за кордоном, там теж є певні проблеми, не все нам продають і так далі. Але разом з тим, це напрямки, які, над якими ми працюємо. Одним із важливих таких елементів – це наявність зброї стримування. На сьогоднішній день розробки ведуться по створенню ракетних комплексів вітчизняного виробництва. Важко йдуть, але процес іде. Не потрібно говорити, що у нас не фінансуються дослідно-конструкторські роботи з розроблення нової техніки. Фінансуються. І тривають такі роботи на протязі останніх років, щорічно до 30 робіт. Вони фінансуються, а не виконуються. Друге діло, що проблемою великою є, це технологічна відсталість підприємств, відсутність дослідної бази. І ми це бачимо, терміни затягуються відповідно до цих питань. Якщо говорити, наприклад, по ціноутворенню,
Міністерство оборони працює в рамках законодавства, діючого законодавства. У нас постійно перевіряють і Рахункова палата, і Фінінститут. Ми не можемо вийти за межі тих керівних документів, які на сьогоднішній день існують. Якщо вони будуть змінені, ми будемо працювати по-новому. Зміненим підприємством. Ну, разом з тим я хотів би сказати, от такі от назвати такі цифри. Якщо порівнювати вартість продукції, яку ми щорічно закуповуємо, починаючи з 2014 року, то на сьогодні, 2018 рік, ціна виросла в 2,5-3 рази. За рахунок? Ну, за рахунок мінімальних зарплат, субсидій і так далі. Якщо говорити про бюджет Міністерства оборони, який виділяється для закупівлі озброєння, то це, я просто скажу, від 7 мільярдів до 10 мільярдів. Тобто, бачите, співвідношення. Тому, вроді би, як і більші кошти, а купити ми можемо менше продукції. Це є проблема. Друге питання. Постійно нас давлять з усіх боків. На сьогоднішній день ми профінансували оборонку в сумі 5 мільярдів гривень. Продукція ще не отримана. Це аванс. Сплачений аванс. Ми розуміємо, що без закупівлі сировини, комплектувальних виробів не буде нічого створено. Ну, разом з тим нам постійно говорять про це в упор. Ми маємо 700 мільйонів просроченої дебіторки. Тобто продукція не поставлена на таку суму. І це проблеми, от іменно це говорять цифри про проблеми нашого оборонно-промислового комплексу. Ну і... Саме так. Ну і на кінець я хотів би сказати, що в Міністерстві оборони діє комітет реформ. Ми співпрацюємо з високими радниками НАТО, зокрема по питанням створення системи інтегрованої закупівлі через систему «Прозоро». Так як в стратегічному оборонному бюлетені написано, поступовий перехід закупівлі звичайних видів озброєння з сфери сферу Прозоро. Ми розповіли цим радникам ту систему контролю, яка діє під час реалізації державного оборонного замовлення. Вони були дуже здивовані, сказали, що в країнах НАТО такого немає. Тобто у нас дуже потужна система контролю. Ну, разом з тим вбачаються певні от проблеми, які не дозволяють, не сприяють розвитку оборонно-промислового комплексу, ну і відповідно ефективному створенню новітнього озброєння. У мене все дякую.